Олександр Челапчі, зварювальник 6-го розряду, який втратив від вибуху міни обидві ноги, тепер співпрацюватиме з Інститутом електрозварювання імені Патона. Сьогодні герой АТО спілкувався з президентом Національної академії наук Борисом Патоном. Про що говорили молодість і досвід, чула Ольга Скотникова. Вже в 5 вже є бійців АТО, такі протези. А першого в світі, що в мене на двійній ампутації. Олександр Челапчій показує Борису Патону свої електронні протези. Він єдина людина у світі, котра пересувається за їх допомогою, втративши обидві ноги. Восени минулого року біля Олександра розірвалась міна. 28 вересня, пів 6 ранку, коло шахти Південна, це Ленінського району, зав'язався бій і 120-та міна. Під ноги вдарили. Олександр Челапчій – зварювальник 6-го розряду. До війни працював викладачем в Ульянівському профтехучилищі на Кіровоградщині. Спочатку допомагав солдатам як волонтер. Побачив, що там мої студенти воюють. А я майстром був у них. Я написав рапорт, взяв відношення, зразу поїхав воювати. У шпиталі до Олександра прийшов волонтер, старший науковий співробітник Інституту електрозварювання імені Патону. Там дізнали, що Челапчій – дипломник Одеського політехнічного. Допомогли матеріалами, і він 24 квітня захистив диплом. Він оптиміст. Він, значить, варить твердотопливні котли і планує організувати производство брикетів для цих котлів. Він не сидить без діла. От на його примірі, желательно, що люди, які попали в таку складну життєву ситуацію, знали, що потрібно боротися і виживати. Про зустріч з Борисом Патоном, зізнається Олександр Челапчій, мріяв давно. І сьогодні науковець та практик електрозварювання говорили про нові розробки для фронту. Челапчію запропонували співпрацю в новому проєкті. Він же має величезну волю, тому він буде на чолі цих робіт, які ми будемо виконувати разом з ним. А зварювання він не буде забувати, бо зварювання – це його основна професія. Борис Патон хоче, аби Олександр Челапчій працював у проєкті наплавки матеріалів. Це нова технологія, яка дозволяє набагато швидше створювати та відновлювати військову техніку. Ольга Скотникова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.